Гроші, брехня та стрімінговий сервіс. На острові Лідо минув п'ятий день Венеційського кінофестивалю. Головною презентацією стало представлення фільму «Пральня» Стівена Содерберга. До Венеції його привезла виконавиця однієї з головних ролей Меріл Стріп. Разом з нею в стрічці знімались Гері Олдман, Антоніо Бандерас, Шарон Стоун, Меліса Рауш, Джефрі Райт і Девід Швімер. В основу фільму лягла книга журналіста Джейка Бернштейна, який йдеться про реальну історію розслідування гучного офшорного скандалу так званого панамського досьє про ухиляння від сплати податку. Тим часом Паоло Сорентіно продовжує досліджувати світ сучасного папства за допомогою Джона Малковича Джуда Лоу. Італійський постановник представив венеційському глядачеві дві серії нового сезону серіалу про понтифіка. Нагадаю, міжнародний кінофестиваль триватиме до 7 вересня, і цьогоріч за головну нагороду «Золотого лева» бореться 21 стрічка.